Луцьк зустрів марафонців, учасників пробігу на підтримку вступу України в НАТО. Бігуни пронесуть український прапор, переданий з Бахмута через всю країну до польського кордону, де його підхоплять литовські учасники. Мета марафону – привернути увагу світової спільноти до війни в Україні та її потенціалу стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Саме тому у марафоні символічно беруть участь 33 учасники із двох країн. Їх маршрут полягає через Київщину, Житомирщину, Рівненщину та Волинь. Потім український прапор урочисто зустрінуть у Вільнюсі. 11 липня, де відбудеться саміт НАТО. На Волині до учасників марафону долучаються спортсмени області. На українсько-польському кордоні прапор приймуть литовські спортсмени, олімпійці та бігуни на довгих дистанціях.